Засвітилися наші співгромадяни у Штатах. Там українському громадянину Валентину Біланову, а також його колишнім співмешканкам Ніці Христич і Олені Чумаченко висунули звинувачення в змові з метою шахрайства. Йдеться про це в обвинувальному акті американської Феміди. Тут зазначається, що за 10 років шахрайської схеми троє обвинувачених і їхні спільники буквально обібрали заможного бізнесмена з Гонконгу, змусивши його продати всі свої активи. Зловмисники зображували міністра українського уряду, спадкоємицю російського нафтового бізнесу й інших персон, щоб переконати жертву інвестувати в нерухомість, шахти і нафтовий бізнес в Україні. Історії, які розповідали бізнесменові, включали смерть і численні фінансові проблеми його уявних партнерів і навіть їхні отруєння радіацією. Йдеться в судових матеріалах. Зазначається, що Біланов був заарештований у США в грудні 2018 року. Місце перебування його передбачуваних спільників з документів справи незрозуміло. Обґрунтовуючи юрисдикцію американського суду в цій справі, прокурори повідомили, що частина шахрайської схеми здійснювалася на території Південного судового округу Нью-Йорка.